Сьогодні отримала я замовлення, прийшла наша мікрохвильова піч від марки Beko. Я вже її розпакувала. От так вона виглядає. Отак от. Це всередині, тут мисочка прийшла. Далі оці такі з колесиками. От. Вона так виглядає зсередини. Колір такий, як в характеристиці. От. От. Отак вона і виглядає. От. Наше Beko. Також хочу сказати, що крім такої тарілочки, прийшла ще для грилю. Ось така. Бачите, решіточка. От. До неї ще інструкція. Інструкція на трьох мовах. Українська, російська, ще киргизстанська, не знаю. І гарантійний талон. От. Дуже гарно запакована була. Тут була запакована для грилю. Ще плюс гарно дуже з пінопластом. От. Зараз покажу все. Оце вона така. Сіренько-стального кольору. От. Ще її поки не включали. Оце моделька. А тут ще шнур є. От. Нам дуже подобається. Що таке? Зараз. Моделька її. Ондо, це її моделька. Beko MGF 20210X. От. А з цієї сторони, ондо, бачите, такі. Тобто тут немає, тут просто отак. Дуже красива, дуже красива. Ондо з таймером. Кнопочка для грилю. Зараз все вам покажу. Кнопочка для грилю. Бачите, розмороження таке. Розмороження за часом. Таймер, часики. Старт. І стоп. І сама така, що рухається. Це автоматичне меню, а це далі часик і ще. Зразу кажу, дуже гарний дизайн.